Слава Ісусу Христу! Знаєте, сестра прочитала вірш і каже, пінтхаус на берегу Дуная помилилася. Я думаю, це, мабуть, до мене, і в мене квартира на березі Дуная. Читаю текст, який записаний в книгі чисел, 13 розділ, 27 вірш. Книга чисел, 13 розділ, 27 вірш. І вони розповіли йому та й сказали, прибули ми до краю, куди ти послав був нас, а він тече молоком та медом, а оце плід його. Та народ той, що сидить у тому краї, міцний, а міста укріплені, дуже великі. А також бачили ми там нащадків велетня. Амалик сидить у краї південнім, а хитиянин і ювісянин, а мар'янин сидить на горі. А хананіянин сидить над морем та при Йордані. А Калев утихомирював народ перед Мойсеєм та й сказав, конче війдемо ми й заволодіємо ним, бо ми справді переможемо його. Та люди, що ходили з ним, сказали, ми не зможемо війти до того народу, бо він сильніший за нас. І пустили вони між Ізраїлевими синами злу вістку про той край, що розвідали його, говорячи, той край, що ми перейшли по ньому, щоб розвідати його, це край, який поїдає своїх мешканців. А весь той народ, що ми бачили на ньому, люди високі на зріст. І там ми бачили велетнів, синів Інака, з роду велетнів. І були ми в своїх очах немов та сарана. І такими були ми в їхніх очах. І зняла зойкуся та громада, та й заголосила. І плакав народ тієї ночі. І нарікали на Мойсея та на Аарона всі Ізраїліві сини. І сказала до них вся громада, о, якби ми померли були в єгипетському краї, або щоб ми померли були в цій пустині. І нащо Господь проводить нас до того краю, щоб нам попадати від меча? Жінки наші та діти наші стануть здобичу. Чи не краще нам вернутися до Єгипту? І сказали вони один до одного, оберім собі голову та й вертаємось до Єгипту. І впали Мойсей та Аарон на обличчя свої перед усім збором громади Ізраїлів і синів. А Ісус, син Навінів та Калев, син Єфунеїв, із тих, що розвідували той край, пороздирали одежу свою. Та й сказали до всієї громади Ізраїлів і синів, говорячи, той край, що перейшли ми по ньому, щоб розвідати його, край той дуже-дуже хороший. Якщо Господь уподобає собі нас, то впровадить нас до того краю і дасть його нам. Край, який тече молоком та медом. Тільки не бунтуйтесь проти Господа. І не бійтеся народу того краю, бо вони хліб для нас. Їхня тінь відійшла від них. А з нами Господь. Не бійтеся їх. Амінь. До цього тексту. Дорогі брати і сестри, ми прочитали текст, відомий текст. Я б його, знаєте, назвав так, момент великого водорозділу. От саме оцей момент, він уже чітко вирішив, хто перейде за перевал, а хто залишиться на іншій стороні. Саме після цього Господь сказав, оці люди, які бунтують проти мене постійно і сьогодні не повірили, вони в обіцяний край не війдуть. Вони не війдуть. Їх було багато. Їх було більше 600 тисяч, цих людей, Слово Божого, чоловіків. І тільки два чоловіка змогли перевалити через перевал і війти в обіцяний край. Вони постали перед проблемою і на проблему подивилися різними очима. У нас немає багато часу, але я хотів би сьогодні звернути увагу, як ми сьогодні дивимося на проблеми. І для чого нам проблеми Господь посилає в нашому житті. Ми, звичайно, не можемо сказати все, тому що це дуже обширна тема. Але з цього тексту я хотів би побачити декілька моментів. Перший момент. Проблеми потрібні нам для того, щоб війти в обіцяний край. Так говорить Яків. Яків пише, блаженна людина, що витерпить пробу, і бувши випробувана, дістане вінця життя. Помітьте, блаженна людина, яка витерпить випробування, на якій поставлять пробу. Мені дуже подобається це слово «проба». Хто працював в радянські часи, він знає. Дуже часто на товари ставили пробу. Отака. Сьогодні сертифікат дають. Блаженна людина, що отримує
випробування і отримує сертифікат. І вона отримує вінця життя. Помітьте, наскільки це серйозно. Наше відношення до проблем, воно впливає сьогодні на те, наскільки ми дійдемо до кінця. Господь посилає нам проблему для того, щоб перевірити, зможемо ми дійти до кінця. Ізраїльтяни не змогли. От саме в цей момент, коли вже була остання проба, знаєте, коли потрібно було поставити на них пробу, вони сказали, що не можемо. Ці проблеми дуже великі, дуже серйозні, дуже страшні. Ми туди не війдемо. Господь, помітьте, що Господь сказав? Господь сказав, так як вони сказали, так нехай їм і буде. Вони сказали, що помруть в пустині. Хай в пустині і помирають. Вирішили так. Ось вам по вашій вірі. Залишайтесь в пустині. І вони не війшли. Блаженна людина. Коли в нашому, знаєте, житті зустрічається різне випробування, різні переживання, дорогі брати і сестри, Слово Боже каже, ми щасливі, ми блаженні. Звичайно, в той момент я не думаю, що нас наповняє велике щастя і радість, коли ми зустрічаємо переживання. Знаєте, я не бачив, що хтось підпригував і радів від щастя, від того, що в їхнє життя прийшло випробування. Але Слово Боже каже, наше відношення до них правильне, розуміння їх правильне, воно дає можливість нам війти в небесне царство, дійти до кінця. Друге, що показує випробування, воно показує нашу реакцію і нашу віру, наше відношення до цього всього. Наскільки ми віримо Богові. Наскільки ми маємо страх перед Богом? Помітьте, що говорить Калев. Він каже, будь ласка, тільки не бунтуйтеся проти Бога. Що він просить? Будь ласка, тільки не бунтуйтеся проти Бога. Він боїться Бога. Я не знаю, може я до кінця не розумію. Я теж, можливо, бачу те, що ви. Я бачив цих велетнів. Але будь ласка, не бунтуйтеся проти Бога. Коли в наше життя приходить випробування, можливо, ми так напряму не говоримо, Господи, ти винуватий. Рідко я зустрічав, щоб хтось віруючий сказав, Господи, ти винуватий в моїх переживаннях, в моїх проблемах. Але, знаєте, наше відношення до них часто, наше незадоволення проблемами, наша, знаєте, реакція на них, дуже часто це бунт проти Бога. Це бунт проти Його святої волі, проти того, що Він посилає в нашому житті. І Калев каже, будь ласка, не бунтуйтесь проти Бога. Прийміть смиренно. Якщо Господь нас веде, значить Йому потрібно ось так нас вести. Значить так нам потрібно. Великий страждалець Іов – це величезніший приклад страждання. Я не знаю, як можна взагалі ці страждання зрозуміти. Коли він війшов в страждання, а потім вийшов із них, він сказав прекрасну фразу. Він сказав, Господи, до того я про Тебе тільки чув. Він дуже думав, що він знає Бога. Він так вважав, він був праведник, і він дійсно знав Бога. З нього були особисті взаємини з Богом. Він йому молився, він йому служив, він його прославляв. В нього був особливий взаємозв'язок з Богом. Але після того, як він пережив проблеми, він сказав, Господи, я тоді про Тебе чув тільки слухом вуха. Але сьогодні, як я вийшов із страждань, мої очі бачать Тебе. Тобто ти мені став набагато зрозумілиший, набагато ближчий. А Господь пам'ятає, що сказав друзям? Ви не так вірно говорили про мене, як говорив раб мій Іов. Ви не так вірно говорили. Він не бунтував проти Бога. Бог дав, Бог взяв. Нехай буде ім'я Господнє благословенне. Зустрічі з проблемами показує, якими очима ми дивимося на проблему і що ми бачимо. Воно показує наш духовний стан. Що бачили ізраїльтяни? Ізраїльтяни бачили тільки земне, тілесне. Вони бачили вигоду. Помітьте, що вони бачили? Земля тече молоком і медом. Вони бачили вигоду. Край прекрасний, прекрасна вигода. І вони бачили велетнів. У них були страхи. Але вони не бачили зовсім Бога. Коли ми підходимо до проблеми, якими очима ми дивимося, дорогі брати, сьогодні на проблему? Тілесними, нашими плотськими чи духовними? Що ми бачимо в проблемі? Ми бачимо велетнів, ми бачимо вигоду, ми бачимо поразку.
Колись у нас в семінарії, коли я ще був молодим, був, викладав вже покійний Біллі Страйкен. Це перший редактор книги «Хліб наш насушний». Дуже цікавий чоловік. Він казав, дуже часто віруючі малюють собі картинну галерею. Вони картинну галерею ставлять собі, знаєте, навколо портрети. І в цих портретах, і в кожного своя картинна галерея. Є люди, які, знаєте, не духовні, і вони малюють картинну галерею. О, оця проблема. Уже в мене так було. Вона була набагато слабше. І я тоді впав. А сьогодні набагато страшніше, я знову впаду. І оце переживання, о, це таке переживання, що ні в кого такого не було. І я знову, я подивлюсь на нього, нащо мені це все? Я, мабуть, не витримаю. І знову падаю. Каже, віруючі люди мають іншу картину галерею. Вони кажуть, а Христос, який перша картина в них висить, а Христос, який помирав на Голгофському хресті. Він що, переніс усе? Терпів до смерті і смерті хресної. І в моєму житті, я пам'ятаю, були випробування. І Бог мене підтримав. І тоді в мене в житті було випробування. І Бог мене зберіг. І тоді в мене було. І я витримав. То що для Господа сьогодні оце випробування, яке я сьогодні маю? Бог знову мене що візьме і переведе. Бог сильний. Бог міцний. Я вірю Богові. Ми співаємо пісню, прекрасну пісню. Милості Господні, що... Споминай, читай, все їх до єдиної в серце повторяй. Рахуйте милості Господні, згадуйте їх. Це дуже корисно для нашого духовного чоловіка. І останнє, що я хотів сказати, що навіть тоді, коли ми підходимо до переживань, іноді Господь не спішить нам виходити на зустріч, іноді не виходить так, як у нас. І помітьте, Калев припускав таку можливість. І він каже, особисто до себе, до своєї доволі до себе відносно, він каже такі слова. Якщо Господь уподобає собі нас, то впровадить нас до того краю. Він говорить, у Господа є ціль. Я вірю в те, що Він народ Божий веде. Я вірю. Господь сказав, Він приведе народ, правда? Він його приведе. Але, можливо, особисто до кожного, особисто до мене. Можливо, Господь мене не введе. Можливо, я не дійду. Саме туди мається, я не говорю про вічність він нас всіх приведе, але в цьому випробуванні десь Господь мені, можливо, не вийде на зустріч, тому що в нього така воля. Пам'ятаєте, Шедрах, Месах та Авіднаго? Ви пам'ятаєте, що вони сказали? Царю. Якщо навіть наш Господь дуже сильний, він може визволити нас від палаючої печі, але якщо він навіть не визволить, якщо його волі угодно, щоб ми в цій печі згоріли, то що? Знай, царю, твому бовану, якого ти поставив, ми кланятись не будемо. Ми не поклонимося. Це для нас величезний приклад. Навіть тоді в нашому житті, коли стається не так, як ми думаємо, не так, як ми хочемо. Ми часто молимось, Господи, допоможи нам, але нехай буде воля Твоя. Нехай буде воля Твоя. Але велике правило Калева – тільки бійтеся, що бунтувати проти Бога. Господь наш щит, Господь наш захист. І нашому Господу нема нічого неможливого. І він обіцяв нам, і Він обов'язково нас візьме і дасть нам вінця життя, коли ми витерпимо пробу і будемо блаженні від цього. Нашому Господу нехай буде вічна хвала і поклоніння. Я хочу закликати всіх до молитви, до прославлення нашого, до поклоніння Йому. Амінь.